Я до кінця не вірила, що таке може бути. Я кажу, Сашко, слухай, якщо я от побачу людину, яка дійсно займається голодуванням, і вона щаслива, посміхається, рухається, не їсть м'ясо, от я ж тоді повірю, що таке може бути. І я повірила. Все бо в нас сталося. Студії веган, чернівецький веган, можна так сказати. Це якась окрема каста чернівецька. Ну, я не знаю, наприклад, чернівець. У мене дівчинка була веганом в кав'ярні, вона працювала, і така, якийсь момент я її застукала за м'ясо. І що? Бачиш, для мене це дуже дивно. Скажи мені, будь ласка, вона десь ховалася і так потрошечки під'їдала. Так, було. Друзі, у нас Тетяна Бойко. Треба сказати, що це не тільки вегетаріани, це дуже гарна дівчина, як мінімум, хороша подружка, людина, яка розбирається в вегетаріанстві. Ну і крім того, це ще й власник модельної агенції, та модел. Інформація прозвучала на правах реклами. Привіт тобі. Доброго ранку. І як настрій? Прекрасно. Одразу питання в лоб. Скільки ти вже не їш м'ясо? 3 роки. Що сьогодні зранку було вже в твоєму організмі такі взаємопрацівники? Саша, слухай, ти сьогодні просто містер тактовність. Як, що складається твій денний раціон? Чим ти харчуєшся? Давай зранку. Цікаво, що зараз було вже. Зазвичай я так рано не снідаю, але оскільки я вчора досить рано повечеряла, то я встигла сьогодні з'їсти бутерброд з гречаного хліба і авокадо, і запечене яблучко. Де ти це все береш? Гречаний хліб? Де це все водиться? Я таке не знаю, у мене є там бородинський хліб, я така буду його їсти. От, є якісь спеціальні магазини? До речі, і ще теж питання, яке мене цікавить. Як тобі по цій новій категорії? Тобі дорожче харчуватися, от як зараз ти харчуєшся, так? Веганський чи навпаки, звичайний раціон був тобі дешевше. Цікаво, давайте, до речі. Давайте по порядку. Де я беру гречаний хліб? Гречаний хліб я випікаю сама. Ага. А до такого життя мене не готували. Але його можна придбати в магазинах здорового харчування. На сьогоднішній день уже в Чернівцях їх є декілька. І дійсно там продукти, які впливають добре на наше здоров'я, на наш організм, і там же можна придбати так само гречаний хліб. Мого приготування. Інформація прозвучала на правах реклами. Так, далі рухаємося. Отож, що було тобі дорожче? Харчування 3 роки тому, коли ти вживала все, чи зараз харчування ось тих вибраних продуктів, які підпадають під категорію вегетаріанства? Якщо брати статтю витрат окремо харчування, то, звичайно, на веганстві, я веган, ми розберемо різницю між вегетаріанцями і веганами, то на веганстві дорожче харчування, дійсно. Але загалом витрати зменшуються. Тому що ти менше їш чи що? Ні. Не тому, що менше їм. Тому що я не витрачаю кошти на лікування. Ага, ти бачиш, як мудро так зайшли. Я так думаю, що скажеш? Зразу питання здорового способу життя забрали. Окей, далі. Далі. Вегани, насправді, менше витрачають коштів на засоби по догляду за собою, скажімо так. Тобто вже шкіра і так далі. Тому саме тіло, воно не потребує додаткових... Ну, я, наприклад, що, можу у жінки патчі взяти, то коли вона вже покористувалася. Сашка, дивись, я така для шкіри купую вмивалку, тонік, тонер, якийсь там крем, і вона така каже, ти знаєш, не подобається, і все одно мене висипає. Я не знаю, як можна не користуватися цим всім і виглядати чудово. Ні, насправді ми користуємося цим всім, все окей. Ми не користуємося там декоративною косметикою, да? Ми менше користуємося гелями для душа і так далі, всякими парфумами, тому що цього не потрібно, тіло пахне гарно, і вистачає просто водички для того, щоб помитись. Ой, дуже багато чого хочеться спитати, але перед тим, як ми перейдемо зараз на рекламну паузу, скажи, будь ласка, чи багато ти знаєш в Чернівцях людей, які підтримують твій спосіб життя? Я знаю багато тих, хто рухається до цього напрямку. І вже декілька тих, хто за період мого веганства перейшли на веганство. Ви якось зустрічаєте, робите ці бутербродики, тусуєтеся? Ні, окремо ж таких веганських тусовок немає. Ми абсолютно нормально спілкуємося із м'ясоїдами, з вегетаріанцями. Ну, якби є, звичайно, вегани, які там прям лізуть кожному в тарілку, я це так називаю. Але їх не так багато. Ми нормальні, адекватні
Хороші люди. Хороші я люди. Підписуюсь під кожним словом, бо знаю цю людину дуже давно. Сьогодні у нас досить цікава і нестандартна тема, але тема, яка зараз от стоїть таким, знаєш, ребром, і чим далі, тим більше знак оклику біля неї, це вегетаріанство, веганство. Також хочу від себе сказати, що у нас вайбер вже переповнений, треба трошки вичитувати все, що нам пишуть, але перед тим, як це зроблю, я собі подумав, було би дуже креативно, якби ми оцілий ефір говорили про вегетаріанство і розіграли гамбургери в ефірі. Жорстокія, ти би, та? Я думаю, ти вже будеш там, знаєш, не десь вверху, не біля неглочків. Буду горіти, да? Після цього, отож, горить наш вайбер, Андрій пише, щастечко не купиш, але можна купити м'ясо і стати щасливим. Всім вітання, друзі, і гарного денечка, весна йде. Ось такі слова, це не від мене. Друзі, а біля мене дуже чарівна, дуже класна. Я до сих пір не вірю, що такі люди існують, вони щасливі, здорові, і в них зовсім таке інше світобачення, дуже цікаве для мене. О, це Тетяна Бойко, власниця модельної агенції Top Models. Інформація звучить на правах реклами. Пече смачний хлібчик. Це я теж не забула і не забуду ніколи. А ще є веганом. Уже як 3 роки. Привіт, Танюш, ще разочок. Скажи, будь ласка, як ти 3 роки тому, що тебе спонукало стати саме веганом? І як ти йшла до цього? Де той переломний момент? Ну, насправді, зараз скажу, напевно, дивну річ. Привів мене до веганства спорт. Да, тому що зазвичай всі вважають, що спорт і відсутність тваринного білка в раціоні – це щось несумісне. Так, так. Ну, є таке. Я, наприклад, думаю, як ці люди можуть тренувати. Каже Тетяна, що вона вже була вранці на тренуванні і прийшла до нас на ефір. Люди, уявляєте, ми тут з Сашом ледь очі почали бачити один одного, а вона вже з тренуваннячка і м'яса не їсть. Так, я 3 роки тому, да, чуть більше вже, мала за мету скинути 2 кілограми. І мене посадили на високобілкову дієту, тому що ж, ну, вона типу допомагає в схудненні. І насправді мій організм відреагував на це дуже погано, він перестав сприймати тваринний білок. Спочатку м'ясо, а потім алергія на яйця, непереносимість молочних продуктів, і так по чуть-чуть, буквально за пару місяців. Виходить, сама таке спонукало до цього. Спонукало до того, що я на якийсь час відмовилася від тих продуктів, які погано впливають на мій організм в даний момент, та? І я зрозуміла, що я більше не хочу повертатися. Хоча я не скажу, що я зарікаюся, що я ніколи в житті не буду їсти більше продуктів тваринного походження. Я цей вибір роблю кожного дня. Кожного дня я приймаю рішення, що я сьогодні хочу їсти. І в мій раціон чомусь не потрапляють продукти тваринного походження. Мені їх не хочеться просто. Одразу виникає питання. Тобто, все, що ти розказала, не стосується теми того, що я проти того, щоб вбивали тварин і так далі, тому подібне. Це є дотична просто, да? Дотична, угу. Так. Не головне. Тому як зразу питання, жорстке, це я, провокативний. Тобі дарять шубку норкову, да. Що ти з нею робиш? Кажеш, не буду, я не можу, це не... Ойлікс, продається все. Чи ти приймаєш цей подаруночок? Ні, Саш, я віддаю все, що мені дарують. Якщо я не ношу це, норкову шубку, я не буду носити. Переходила я на веганство, тобто життя мене привело до цього, да? Оскільки я вже 3 роки не вживаю м'яса, етична складова, вона нікуди не дівається, вона навпаки посилюється. І я, звичайно, від себе скажу, да, трошки, можливо, і жорстко, хоча я ніби такий лайтовий веган, але я не дуже розумію людей, які їдять тварин і при цьому кричать, що вони люблять тварин. Угу, так, це мені треба зараз в голові переварити, але ладно. Ой-ой-ой-ой. Рухаємося далі. Тема, яка теж мене цікавить, хоча ми трішки пригаємо звідти туди, але все-таки наболівше і важливе. Ти шукаєш собі другу половинку, або, абстрактно, та? Є хлопець, який тобі дуже подобається, але він, вибачте, м'ясо, коров'яночка, це все в нього в крові, і він не може від цього позбутися, але, він класний чувак. В нього все з іншого боку круто, і що робити? На здоров'я, хай їсть. Я ж кажу, я в тарілку не лізу, кожному своє. Звичайно, він буде бачити, як я харчуюся, і швидше за все він буде їсти ту їжу, яку я готую. А готую я тільки те, що я їм. Але м'ясо ти не будеш йому готувати. О, це питання. М'ясо я йому не буду готувати. Якщо він захоче м'ясо, він піде поїсти в ресторані. Ага. Тобто, але якщо він з собою приносить це м'ясо до вас в домівку, де ви вже живете разом, ти собі просто окремо їш їжу, він окремо їсть собі свою. Просто 2 холодильника і 2 різні квартири. Ми будемо зустрічатися. І один холодильник, так коли відкриваєш, то звідти... Алілуя!
Ну, насправді, протягом цих 3 років я зустрічалася з різними чоловіками. Не було проблеми в плані харчування абсолютно. Але зараз в мене молодий чоловік, який прагне до ЗОЖ, до здорового способу життя. Він перестав вживати м'ясо, він вже зі мною перестав цукор вживати і так далі. Тобто, перевербувала, дивись. Я абсолютно не вербувала він сам. Скажи мені, будь ласка. Я знаю. Цю людину можна буде побачити на вулиці з німбом на голові, такий, знаєш, трошки сяє. Ні, дуже круто. Дуже круто. Це класно. Вона змотивувала його на якісь нові вчинки. Це круто. Бомба. Друзі, будемо далі говорити про цю важливу тему. Отож, вегетаріанство, веганство. Ми розібрали ці дві кардинальні речі. Ми про це вже поговорили? Ні. Ну, ми не поговорили. Давайте ще це зачепимо. Не поговорили. Давай. Розкажи, чому різниця? Вегетаріанці не вживають м'ясо, вегани не вживають продуктів тваринного походження. Тобто, крім м'яса, ще рибу, молочні продукти і яйця. Отож, а всяких, слимаків, це куди? Це тваринки? Це тваринки, і вегетаріанці їх їдять. Їдять. Ага, вегетаріанці все ж їх їдять, так, вегани так. Не будуть їсти. Не будуть. А вегетаріанець може носити, наприклад, там шкіряне взуття? Та й вегани можуть носити шкіряне взуття. Це вже, залежить від того, з якої точки зору от вони... До цього підходять. Так, до цього підходять. Якщо з етичної, то ні вегани, ні вегетаріанці не будуть. Якщо через здоров'я, то можуть носити. Хімія. Мається на увазі засоби догляду за собою. Також на основі якихось тваринних... Тестується на тваринах, не тестується. Ти вибираєш якось? Там... Для тебе це важливо? Я обираю. Так. Для мене стало це важливо вже зараз. І я обираю косметичні засоби по догляду за обличчям, ті, в яких в складі не використовуються продукти тваринного походження. Тобто часто мовочні сиворотки використовуються. Так. Далі. Я обираю без цих інгредієнтів, складників. І так само косметику, яка, звичайно, не тестується на тваринах. Хочемо поговорити про те, а як же знайти той баланс? Де вичитати інформацію? Як замінити все, що як ти отримав? Як собі не нашкодити при цьому? Тобто дуже багато людей впадають в крайності. Навіть вчора мені в інстаграмі писали, я відмовилася від м'яса на 2 роки, але потім в мене були проблеми зі здоров'ям, і я назад повернулася. Ну, тобто це означає, що людина не підійшла до цього правильно і, в принципі, її ні до чого хорошого цього не прибуло. Або, можливо, її організм не був взагалі пристосований до цієї історії. Ну, або так. Яка твоя позиція на рахунок цього? Як ти би рекомендувала йти до веганства, до відмови м'яса? Можливо, якісь поступові кроки, щось таке? Насправді важливо на будь-якому типі харчування зберігати баланс КБЖУ, да? Тобто в будь-якому випадку через там КБЖУ. Дивись, це білки, жири, вуглеводи, калорії, Саша, там тобто якщо ми говоримо про схуднення, да, дефіцит калорій, ми йдемо на схуднення. Профіцит калорій, ми поправляємося на будь-якому типі харчування. Якщо ми говоримо про баланс білки, жири і вуглеводи, якщо ми їх дотримуємося на будь-якому типі харчування, то значить організм буде себе почувати добре. Тому так само і на веганстві важливо дотримуватися, відслідковувати білки, жири і вуглеводи. Да, що ти набираєш їжі. Білочок? Білок є насправді багато в чому. Навіть в траві є білок. Да? Це і шпинат той самий білковий, чія – це вже білок. Звичайно, найпопулярніший білок – це бобові, квасоля, горох, сечевиця, нут і так далі. Горіхи – це теж білок. Багато білка ще, в траві я вже сказала, да, в кашах багато білка. Ростки, пророщені росточки будь-які. Я печу хліб з пророщеної зеленої гречки, і це білковий хліб, насправді. Так, там є ще і вуглеводи корисні, і клітковини багато, і багато білка. Набрати білка на веганстві насправді набагато легше, ніж на м'ясоїдстві, тому що м'ясоїди білок беруть в основному тільки з м'яса, і вони там поставили порцію м'яса в тарілку і все, далі вуглеводи. Чесно, так і є. Я би така, як мені хтось сушивиці поставив, така, а де білок? М'ясо, де? Що таке? А тут виявляється, він уже там. А в сушивиці більше білка, ніж в м'ясі. А сушивицю з м'ясом приготувати, то взагалі. Бомба-ракета. Окей,
про це ми, в принципі, поговорили. Я розумію, що якщо зануритися в цю тему, дуже багато інформації є в інтернеті, можна навіть на ютубчиках цілі канали знайти, звичайно, де поступово все є розставлено по поличкам, і ти поступово в цю тему можеш зайти і не нашкодити собі. Слухай, сочевиця сочевицею, але у нас Таня ж ще голодуванням займається. Це вже ще більше цікаво. Таня хотіла щось додати. Так, я хотіла додати стосовно переходу на веганство. Тут важливо спочатку почати розбиратися, знайти продукти-замінники, м'яса, яєць, риби, ввести їх в раціон, а тоді вже виключати м'ясо і так далі. Тоді для організму не буде стресу. До речі, чи можливий цей проміжний етап вегетаріанства, а потім веганство? Чи звичайно. Так було. В мене було поступово 2 місяці вегетаріанка і далі вже веган. Ну і далі тема, це зараз шок-контент вже йде, ребятушки. Не повторюйте такого вдома, це лише люди, які на тому розуміються. Дійсно, говоримо про голодування. Я знаю, я слідкував, і я думаю, що ті, хто на тебе підписаний, зараз слухають Буковинську хвилю, а ті, хто не підписаний, просто будьте знати. В соціальних мережах Тетяна Бойко шукайте, знайдете. Отож, голодування. Навіщо воно потрібно? Як ти до цього теж прийшла? І найбільший твій термін неспоживання їжі. Давай, з цього почнемо. Голодування – це дуже класний інструмент для оздоровлення організму. Це якщо по-простому говорити. Ми не будемо зараз в хімію входити, там які процеси відбуваються, але це дуже класний інструмент для оздоровлення організму, очищення його. Є різні типи голодування, умовні голодування, коли на соках, на відварах трав'яних, на воді. На воді це вже голодування повноцінне і сухе голодування. Я практикувала всі види голодувань. Найдовше без їжі на соках і трав'яних відварах це був 21 день. Мама. І найдовше період. Мама, чекай, та я це переварю, тому що ти просто сказала цифру. Не переварю, бо на голодуванні таке робити не можна. В мене шлунок, знаєш, так стиснувся, потім такий, типу, на що ви її запросили? Це для мене стрес. Окей, 21 день, тобто лише соки, лише якісь відварчики, ніякої твердої їжі, нічого. Абсолютно. Мой. Окей, далі. І найдовший період сухого голодування, тобто коли і без їжі, і без води, це 6 діб. Стоп. Що значить без води? Так, це давай конкретно. Це так, як з водою, але без. Як організм отримує вологу? Це ж ненормально. Організм, наскільки я знаю... Саша став сварливою бабкою одразу. Стоп. Все правильно. Дуже правильне питання, тому що організму потрібна волога. Якщо перед цим, коли ти сказала, що вологе голодування, у мене шлунок звернувся, то коли ти сказала сухе голодування, кожна клітиночка тіла сказала «стоять». Остановітесь. Звідки береться волога? Звичайно, для сухого голодування я обираю періоди дощові. Угу. Стараюся дивитися, відслідковувати прогноз погоди. І холодні обливання. Вода, Душ. Що дає дощовий період? Ти виходиш на балкончик і просто набираєш дихаєш. Дощ, дихаєш. І ти просто язика висовуєш. Насправді, якщо там вникати вже всі там хімічні процеси, то наш організм вміє робити білок з озону, який є в повітрі під час, коли там вологість висока. Просто, знаєш, мозок зараз такий, що відбувається? Да. Наш організм дуже розумна штука, насправді. А я вам більше скажу. Я голодуванням лікуюся. Тобто, коли я себе погано починаю почувати, буває таке, вегани не без смерті, насправді. Може бути і простуда якась там, і голова заболіла. То все, що потрібно зробити, особисто для мене, я просто перестаю їсти і пити. І все. Моя бабуся, просто така... Дитину їсти треба. Тебе що, антихрист селився? Що, навпаки поїш? Так люди звикли, що коли там кажуть, там організм хворий, треба дати енергії, треба там поїсти, обов'язково бульйончика попити і так далі. Насправді це заповільнює процес одужання. Просто люди не в курсі. Друзі, якщо ви зараз слухаєте Буковинську хвилю, а ніколи в житті не бачили Тетяну, так скажемо, хоча б в інстаграмі, тобто на відео, може у вас скластися в голові думка про те, що це просто такий скелетик, знаєш, який повноцінно здорова, усміхнена людина. Красива, людина, успішна, і цей список можна продовжувати. Так, і людина, яка за день встигає інколи більше, ніж ти з повним раціоном свого харчування. Тобто, все-таки в цьому щось є, хоча ти мене повністю не переконала, я ще повністю до цього не готовий, не піду сьогодні голодувати, але тема досить цікава, я думаю, що ми не встигнемо її повністю сьогодні розкрити. Тетян, дякую тобі, що завітала. Я знаю, що
ще можна говорити і говорити, але ефір не гумовий. Чим більше тебе запитуємо, тим більше ще хочеться запитувати. Питань дуже багато. Реально, дякую. Ми розуміємо, Сашком, що це вибір кожного, і до цього треба дійсно якось прийти. Це якийсь такий вищий інтелект, вищий рівень. Да, перехід на нову сходинку свого усвідомлення. Наостанок, ти як веган, дай якийсь такий просто приємний, щирий посил всім буковинцям, всім, хто слухає Чернівецьку буковинську хвилю. Я бажаю всім здоров'я, незалежно від типу харчування. Насправді, просто бережіть себе. Я дуже дякую за запрошення на ефір, і я дуже рада, що тема веганства, здорового харчування, здоров'я зараз піднімається і от на слуху, і на телебаченнях, на ефірах, і в кожної людини вже з'являються питаннячка. Нагадую, що в нас в студії була Тетяна Бойко. Швидесенько підписуйтесь на її інстаграм і почуйте, побачите набагато більше, що ми встигли охопити за цих півгодинки ефіру.